Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «Актуально». На часі конституційна реформа. Що це означає для громадян України? Далі у нашій розмові. Гість студії – депутат Тернопільської міської ради, громадський діяч Тарас Юрик. Вітаємо вас. Тож, розкажіть, що означає конституційна реформа? Конституційна реформа, як і будь-яка інша реформа, вона означає зміни в першу чергу. Конституційна реформа, вона виникла сьогодні досить зумовлена обставинами часу, скажімо так, тому що українське суспільство, напевно, все-таки вже давно дозріло до процесів децентралізації влади. Українське суспільство готове в сьогоднішній день брати владу в свої руки і управляти на своїй території самостійно. Тобто це якраз і є основа, в принципі, така ключова основа конституційної реформи – це процедура децентралізації влади, за умови якої частково влада органів місцевого самоврядування розширюється, відповідно, з'являються додаткові повноваження, залишаються додаткові кошти в регіоні. Що означають ці зміни для громадян України? Ну, для громадян України, в першу чергу, це означає те, що вони розуміють, що основа податків, цілий ряд податків, які збираються на території органу місцевого самоврядування, вони залишаються на цій території. Відповідно, додатково можливості впливати адміністративні чинники всі досить ефективно працюють, тому що в межах органу місцевого самоврядування повністю вирішується цілий ряд питань, які не мають необхідності шляхом бюрократичних якихось певних процедур виходити на центральні органи влади, а можна вирішувати набагато ширше коло питань для громадян на місці. Як має вплинути конституційна реформа, адміністративна реформа на розвиток країни? Ну, думаю, що вплине тільки позитивно, якщо вона її вдасться реалізувати. Я переконаний, що вдасться реалізувати, тому що все-таки оці речі, про які ми говорили, ті політичні процеси, які відбулися в нашій країні, які ще відбуваються на сьогоднішній день, це, власне, там, і Майдан останній, і події на Сході, вони все-таки свідчать про те, що українське суспільство готове брати на себе відповідальність за свою власну долю, готове брати відповідальність за тих громадян, які проживають на території того чи іншого регіону. Тому я думаю, що однозначно за умови зменшення певних бюрократичних процедур, за умови зменшення додаткових інших адміністративних процедур дасть можливість лише в позитивному плані розвивати регіони, розвивати ті райони, громади, які будуть утворені внаслідок конституційної реформи. Якщо, припустимо, реформа реалізується, чи не означає це те, що один регіон буде активно розвиватися, інший не так активно? Ну, ви бачите, власне, конституційна реформа, вона передбачає ще і додатковий контроль з центру влади. Тобто вона передбачає представників центральної влади в регіонах, відповідним чином представників центральної влади в районах. Це буде якраз тим додатковим контролем, який дасть змогу контролювати процес розвитку того чи іншого регіону чи району і за умови, якщо те чи інше рішення, воно є антинародне, антиконституційне чи антизаконне, цей представник має право відповідним чином реагувати і скасовувати такі рішення. Тому контроль держави над розвитком регіонів все-таки буде. І він буде доволі ефективний. Тому за умови, якщо видно буде, що регіон відстає у своєму розвитку, відповідно, будуть всі механізми, вони передбачені. Ці механізми, вони напрацьовуються ще додатково, тому що не вся ще законодавча база готова до цього, для того, щоб можна було пришвидшувати темпи розвитку. Тобто, принаймні, їх пришвидшувати до тих темпів розвитку інших регіонів, які розвиваються значно краще. Щодо законодавчої бази, коли буде готова? Ну, наскільки я володію інформацією, то законодавча база, вона по планах реалізації самої конституційної реформи, вона має бути готова до січня-лютого наступного року. Тому що і вступати цілий ряд пунктів, які передбачаються як зміни до Конституції, вони вступати в силу мають через півроку після прийняття цієї Конституції для того, щоб можна було сформувати законодавчу базу під ці пункти. Тому що ці пункти посилаються на прямі норми закону,
умовно кажучи, там, діяльність громади, вони визначаються там, відповідно до закону відповідного. Цей закон ще потрібно готувати і виписувати весь механізм роботи саме громади, діяльності громади. Що наразі влада повинна робити заради того, щоб підготуватися до реформи, до децентралізації? Ну, думаю, в першу чергу дуже важливо, щоб про це говорили, тому що потрібно інформаційно підготувати суспільство до цього. Я думаю, що суспільство морально готове. Єдине, що потрібно інформаційно додатково підготувати, щоб, в принципі, суспільство розуміло, що змінюється, яким чином змінюється, як зміниться їхнє життя, як зміниться їхні певні порядки відносин громадянина і держави, громадянина і влади. Тому це один із моментів. Інший момент – це, звичайно, готувати законодавчу базу. Це дуже важливо, тому що змінюється дуже багато моментів, які були на сьогоднішній день, і, відповідно, їх потрібно виписувати відносно там, вимог часу. Тому це теж дуже велика робота, і її потрібно робити. Потрібно готувати відповідним чином і самі органи місцевого самоврядування, структурні підрозділи, ті самі адміністрації, тому що теж ця зміна торкнеться дуже великої кількості людей. Умовно кажучи, якщо адміністрація перестане жити в тому вигляді, в якому ми її знаємо, державна обласна адміністрація чи районні адміністрації, де працює велика кількість людей, і такої необхідності в такій кількості людей внаслідок реформи не буде, тому теж потрібно працювати над тим, щоб можна було якимось чином вже від сьогодні планувати те, яким чином цих людей можна буде зайняти десь в інших якихось секторах економіки, в приватній чи в державних сферах. Тобто, що конкретно означає адміністративна реформа? Це означає скасування облдержадміністрації, зрозуміло. Але чи не означає це те, що зміниться лише назва, а система залишиться? Ну, власне, як так не допустити цього? Ну, власне, ми якраз і говоримо про те, що дуже важливо, що вся влада, яка буде працювати в тому чи іншому регіоні, вона обирається, принцип конституційної реформи передбачає, що так, як і зараз депутати обираються шляхом прямого голосування, а керівники, там, голови обласної ради чи районної ради, вони будуть обиратись серед депутатів тих, які вже обрані. Але в будь-якому випадку цей контроль громади, який ми на сьогоднішній день звикли бачити там, в районній раді чи в обласній раді, він буде додатково більш ефективним, тому що, по-перше, будуть керівниками ставати ті люди, які, в першу чергу, представники того чи іншого регіону або району. Тому що місцеві будуть йти в депутати, і вони будуть відповідним чином ставати цими депутатами, і потім будуть мати право стати керівником тої чи іншої обласної ради чи районної ради. Тобто це будуть місцеві люди, які будуть авторитетами, я сподіваюся, для цього чи іншого району, і не тільки авторитетами, але й професіоналами в своїй справі. І, відповідно, вони будуть розуміти, що ніхто там з Києва не своїм прямим розпорядженням там, їх не зможе змінити. І вони будуть розуміти, що є певний термін каденції, яку потрібно відпрацювати. Це законом передбачено, Конституцією, змінами до Конституції передбачено 5 років. Тому я рахую, що є досить багато механізмів. Я переконаний, що вони ще законодавчо будуть закріплені, механізми там і відкликання тих самих депутатів, механізми зміни керівників рад районної чи обласних рад. Що у нашому регіоні зроблено, чи буде зроблено до кінця року задля того, щоб підготуватися до реалізації законодавства у плані адміністративної реформи? Ну, я сподіваюся, що враховуючи те, що все-таки законодавчі зміни, вони готуються в Верховній Раді і готуються на рівні Кабінету міністрів, так як Кабінет міністрів є орган, який наділений правом законодавчої ініціативи. Відповідно нашим структурним підрозділам, державним, обласним державним адміністраціям, районним державним адміністраціям, надається цілий ряд завдань, які вже в контексті реалізації конституційної реформи. Звичайно, вона ще не прийнята. Це поки тільки етап обговорення, етап її голосування, там, підготовки до голосування на рівні Верховної Ради. Тому ми, в принципі, говоримо зараз про проект, так, не про реформу, яка вже на сьогоднішній день відбувається.
Тому я думаю, що певні підготовчі етапи вони відбуваються, але вони в повній мірі не можуть відбуватися, оскільки ще не відбувся сам основний ключовий момент. Тобто законодавчо він ще поки не підкріплений голосуванням депутатів Верховної Ради. І що означають вибори до Верховної Ради України для реформи, для її реалізації? Чи вплинуть? Звичайно, що вплинуть. Я переконаний в тому, що вплинуть, тому що я впевнений, що до влади не прийде вже дуже велика кількість тих людей, які були при владі, які були депутатами Верховної Ради, які представляли ті сили, проти яких боровся Майдан. Це і комуністична партія, і партія регіонів, які, в принципі, десь за останні 5 років показали все своє обличчя і те, яким вони, наскільки вони готові розвивати і розбудовувати нашу країну. Тому зміниться обличчя, зміняться вектори політичних сил, які будуть там присутні. Їхня кількість збільшиться, це призведе тільки до того, що, я переконаний, правильні напрямки розвитку нашої країни, вони будуть реалізовуватись. І конституційна реформа, я рахую, що це один із правильних шляхів розвитку нашої країни в майбутньому. Дякую за розмову. Будемо сподіватися, що зміни будуть позитивними. На все добре.